Знаєте, от ми зараз декілька хвилин тому назад говорили з Дашою з приводу купальників, подивилися на прекрасних моделей. І знаєш, Маш, я зрозумів одну важливу штуку, що ми живемо в досить такий нестабільний час. І от моменти спокою, такого, знаєш, коли тебе нічого не турбує, це дуже важливо цінувати. І коли ти можеш думати виключно про море. Насправді, вже який рік триває війна на сході України, і наші українці досі боронять кордони нашої країни, і маємо бути їм за це вдячні. Так, друзі, адже 5 липня 2014-го наші військові звільнили і Слов'янськ, і Краматорськ від збройних угрупувань. І тут важливо розуміти, що так, це вдалося, проте наші хлопці заплатили занадто дорогу ціну за це. Давайте увага, далі сюжет. Українська територія, яка до 18 століття відносилась до нерозмежованих і слабозелених причорноморських степів, мала назву Дике поле. Минали роки, і вже з другої половини 18 століття територію сучасного Краматорська стали заселяти козаками Слобідського війська. Саме місто утворилося в 1868 році як населений пункт при залізничній станції. Його назвали цінним промисловим і транспортним вузлом східної частини України. Та в 2014 році сталося наступне. 12 квітня 2014 року проросійські військові вторглися в мирне та спокійне життя краматорців. Озброєні бійці спочатку штурмували поліцейський відділ. Невдалі перемовини, гучні постріли. І вже за декілька годин їм вдалося захопити міськвідділ. Варто відмітити, що охоронці особливо не перешкоджали військовим у неправомірних діях, а частина жителів скандували «Україна». Украинцами и десантниками города Краматорска. Ребята, мы за Донецкую республику. Сам терористам прибуло підкріплення 28 озброєних військових. Тому, провівши разом воєнні маніпуляції, окупанти та озброєні бійці швидко змогли заблокувати українську армію і взяти під контроль все місто. Згодом вони утворили свій штаб на місці райвідділу. Вони скажуть, чому вони стріляли. От я зараз почав виясняти, чому вони стріляли. А кому ви? І вони мені. Зараз, секундочку. І вони мені об'яснили. Ну дайте ж сказати. Цього я не знаю. В цілому було дві спроби звільнити територію Краматорська. Перша відбулася 14 липня під керівництвом виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова. Він ухвалив наказ про старт антитерористичної операції. Власне, 17 квітня містяни організували вже повноцінний мітинг, вимагаючи повернути свободу та єдину Україну. Тим часом під Слов'янськом уже розгортався справжній військовий терор. До представників так званої ДНР приєдналася і місцева кримінальна група, яка від початку окупації 12 квітня захопила майже 20 автоматів та 400 пістолетів. Почався новий режим. Усі, хто розмовляв українською мовою і хто чинив супротив окупантам, брали в полон. А ще вводили комендантську годину. Українські сили почали активно проводити боротьбу з проросійськими бойовиками. Далі внутрішні конфлікти окупантів. Все це змусило їх відійти та покинути територію Слов'янська в ніч 5 липня. Пане президент, ваша вказівка виконана. Місто Слов'янськ Донецької області зачищено від терористів. На цю хвилину піднімаємо прапор України, займаємось тим, що вводять війська для того, щоб наладити мирне життя. Відтак, 5 липня 2014 року бійці 2-го батальйону Національної гвардії встановили прапор України над міською радою обох міст. Саме цей день було проголошено днем звільнення Краматорська та Слов'янська від російських окупантів. Такий вигляд мали населені пункти після бойових дій 2014-2015 років. Адже поодинокі напади окупантів повторювалися. Нині міста відбудовують, відновлена робота соціальних та комунальних служб. Проте повноцінне мирне життя відновити поки не можна. Наші військові й досі продовжують захищати від ворога південні та східні території України. Слава і честь захисникам, які сьогодні, не шкодуючи життя, боронять українську землю від окупантів. Слава Україні! Разом переможемо! Наталія Чинталян, Правда тут лайф.
Ну тут без зайвих слів абсолютно цікавий та корисний матеріал. Такого матеріалу ще багато на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа», і обов'язково потрібно підписати. І тут треба, знаєш, додати тільки сьогодні і тільки у нас. Насправді, друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал, коментуйте, пишіть, можливо, кого ви хочете бачити у нашій ранковій студії, або ж, можливо, які теми ви хочете, аби ми піднімали, і ми обов'язково зреагуємо.